пішов із донькою на риболовлю, а повернувся ледь не мільйонером. У США батько із 6-річною дитиною ловили собі обід на озері Мічиган, коли сонар їхнього човна помітив щось дивне на дні водойми. Мене підізвала донька, яка сиділа позаду. Вона думала, що на сонарі великий восьминіг. Але я точно знав, що це не він. Я був майже впевнений, що на екрані були рештки старого корабля. Американець сильно розхвилювався. Якщо на дні озера дійсно стародавній корабель, всередині можуть бути справжні скарби. Тим паче лише кілька місяців тому у якихось 2000 кілометрів звідти, у водах Багамських островів, шукачі скарбів знайшли уламки схожого затонулого корабля. Іспанський галеон 17 століття, відомий як Богоматір Чудес, свого часу був протаранений іншим кораблем, зіштовхнувся з рифом та пішов на дно, забравши з собою більшу частину команди із 650 людей. Не менш трагічна доля, як виявилося, спіткала і знайденим Тімом Волоком і його донькою корабель. Як вдалося з'ясувати, на дні озера спочиває Баркентина – тримачтове морське парусне судно. На дно воно пішло у 1871 році, коли йшло крізь густий туман найсмертельнішої лісової пожежі в історії США. Тож, як виявилося, ніяких скарбів на борту не було. Та американець разом із донькою не засмутилося. Для них набагато цінніша сама історія. Бо хто ще може похизуватися тим, як у 6 років пішов ловити із батьком лосося, а упіймав 30-метрове судно. Тоді я сказав доньці, що це дуже круто. Мабуть, вона єдина дитина у школі, яка може похизуватися тим, що знайшла затонулий корабель. Про кращий новорічний подарунок годі й мріяти.